Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Павло, з волі Божої, апостол Христа Ісуса, щоб звістувати обітницю життя, що в Христі Ісусі Тимотеєві, улюбленому синові, благодать і милосердя і мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Тож не соромся свідоцтва Господа нашого, ні мене, його в'язня, але перенось труди зі мною для Євангелія, за допомогою Бога, який спас нас і покликав святим покликом не за наші діла, а за власним рішенням та благодаттю, що була дана нам в Христі Ісусі. Перед вічними часами об'явлена ж була тепер через появу Спаса нашого Христа Ісуса, який знищив смерть і освітив життя і нетління Євангелієм, для якого я поставлений проповідником, апостолом та вчителем. З цієї причини я терплю це, але не соромлюся, бо знаю, в кого я увірував, і я певен, що він спроможний зберегти моє передання на той день. За правило візьми здорові слова, що їх ти чув від мене у вірі та любові, яка в Христі Ісусі. Бережи добре передання Духом Святим, який живе в нас. Ти знаєш, що всі ті, що в Азії, між ними Фігел, Ергейн, від мене відвернулися. Нехай Господь дасть милосердя домові Онесифора, бо він часто мене підкріплював і не соромився моїх кайданів. А бувши в Римі, шукав мене запопадливо і знайшов. Хай Господь дасть йому знайти милосердя в той день. А скільки послужив він мені в Ефезі, ти знаєш ліпше від мене. Від сьогодні розпочинаємо крокувати і читати, роздумуючи над словами другого послання апостола Павла до Тимотея. Другий лист, який апостол Павло пише своєму приятелеві і співпрацівникові у винограднику Христовому. Вже на самому початку, як тільки чуємо слова привітання апостола Павла, відразу розуміємо, неначе цей зв'язок, який існує між апостолом і його приятелем. Нехай Божа благодать, милосердя і мир, які мають джерело в Бозі Отці і Сині Господі Ісусі, будуть з тобою. Бо через Христа апостол Павло звіщав обітницю життя, і цю обітницю життя Тимотей, його приятель, прийняв, як естафету перейняв, щоб турбуватися і супроводжувати спільноту в Ефезі. Але також апостол Павло є свідомий того, що зараз є принижений, тобто знаємо вже інші непорозуміння і труднощі, з якими перебували перші спільноти, коли до тих місць, де проповідував апостол Павло, також входили інші проповідники, які з Єрусалиму мандрували далі і намагалися християн, які прийшли, на початку були язичниками, навернулися до Ісуса, прийнявши Євангеліє, як намагалися переконати їх до старих приписів закону. Тобто знаємо ці перші труднощі. Інші труднощі, які панували, це в розумінні певних правд віри, про які ми вже говорили, наприклад, що Христос уже прийде, а отже нічого не потрібно робити, або сумувати те, що ми є щасливі, що дізналися про Христа, отже будемо жити вічно, але ті, котрі померли передчасно, не знали Христа, отже
вони, ми з ними не зустрінемося у вічності. Тобто були різні думки, які на той час часом розділяли християнську спільноту. Тому апостол Павло відразу, знаючи те, що він є у в'язниці, те, що є принижений, те, що часом про нього говорили зле, наче він не має авторитету, бо не знав Ісуса, знаючи свій стан, запрошує свого приятеля не соромитися того свідоцтва, не апостола Павла, але свідоцтва, яке прийняв, тобто слів, які прийняв, Євангеліє, яке прийняв у своєму житті і його навчає. І далі також каже апостол Павло, що навіть ті, хто були з його друзями, тобто переживає також труднощі, тому що відійшли від нього, залишили його. Але окрім цього були і ті, які далі співпрацювали разом з ним і разом з ним терпіли. Важливим є в сьогоднішньому читанні двічі слова, які апостол повторює, це «берегти передання». Берегти те, що ти прийняв. Неначе історію, яка мала початок в твоєму житті, маємо стати хранителями цієї історії і її помножувати. І радше бути повільними в тому, щоб шукати будь-якої новизни, тому що не кожна новизна нас поєднює з Христом. Господи Ісусе, Ти є нашим пастирем, який засіяв зерно Твого Слова в нашому серці. Допоможи нам його розвивати і про нього турбуватися, щоб коли повернешся, Ти міг нас застати при праці і міг кожному з нас сказати: «Добре, слуго, добрий і ласкавий, Ти був мені вірний у малому, сядь по моїй правиці і радій разом зі мною». Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.